Авіасполученню в Європі загрожує ісландський вулкан Бандербунга. Розпочалося виверження наприкінці серпня, а останнім часом зафіксували кількасот землетрусів. На думку науковців, це може спровокувати сильні викиди попелу. У такому разі густа сіра хмара рушить на Європу і завадить перельотам. Схоже, ситуація склалася 4 роки тому, коли інший ісландський вулкан паралізував повітряний рух. Бандербунга залягає на льодовику на глибині 700 метрів. Найбільше його виверження сталося в 15 столітті, а востаннє сейсмічну активність там фіксували 100 років тому.